щоби здійснився імпічмент. Вітаю громадян України. Я хочу сказати від себе і від активістів, і друзів, які мене підтримують, що ми прийшли сюди не молитви читати, не лозунги проголошувати, які ми всі вже на пам'ять знаємо, вже роки 3 або 4. Ми прийшли сьогодні приймати імпічмент від президента і від Верховної Ради. Дякую. Так, я теж кажу, що ми прийшли сюди, щоб прийняти імпічмент президента. Він вже не наш гарант. Дякую. Я хочу теж приєднатися до того моменту, що казали хлопці, я за імпічмент, а також і потрібно і Верховну Раду, не тільки президента. А взагалі в мене така думка, окремо, що президент нам не потрібен, бо це гальма для розвитку України. Потрібна буде парламентська республіка. Нам ми прийшли для того, щоб підтримати хлопців, які щоб їх визволити з полону, з внутрішнього і зовнішнього. Дякую. От давайте всі разом станемо. Щойно ви почули коментарі. Це наша невеличка команда, яка прийшла сюди не річонки слухати, а за діями. Ми готові діяти. Приєднуйтесь, третій. Слава нації! Товариство, дякую. Я уважно спостерігаюся за інтернетом, коли маю можливість зібратися до нього. Щойно ви почули коментарі людей, які присутні тут на цьому мітингу. І наразі мітинг продовжується. Це говорити про те, що ми, українці, повинні єднатися довкола свого лідера, тобто довкола свого, так би мовити.